з артритом колінного суглоба, і ми будемо враховувати всі знахідки, які знайдемо у такого пацієнта. Тож пацієнт 67 років, він має ожиріння, індекс маси тіла 35, в нього обвід талії 120 і артеріальний тиск на прийомі 130 і 87. Він скаржиться на біль в колінних суглобах, переважно після фізичного навантаження, більше турбує лівий колінний суглоб. Тобто хочу наголосити, коли ми опитуємо нашого пацієнта з приводу суглобового болю, ми завжди питаємо і намагаємося віддиференціювати, чи цей біль запальний, чи механічний. Якщо наш пацієнт скаржиться на біль після фізичного навантаження, який проходить в спокої, ми говоримо, що біль механічний. За анамнезою, пацієнт хворіє з 2018 року, в нього було двічі евакуація рідини з лівого колінного суглобу, причому пацієнт чітко нам навіть говорить, що приблизно по 12 мл. Це було в 18-му і в 20-му році. Останні півроку відмічає погіршення стану, коли біль в нього став більш інтенсивний і, крім того, набряклість лівого колінного суглобу його турбує знов. Пацієнт хворіє на цукровий діабет другого типу, він приймає метформін. В нього гіпертонічна хвороба другої стадії другого ступеню, він приймає комбісард 10 і 160, який дуже гарно контролює йому тиск, тому що офісний 130 і 87. І в 2018 році, коли у пацієнта вперше набряк лівий колінний суглоб, йому був виставлений діагноз підагрічного артрита. Ну, як завжди, пацієнти не дуже схильні до прийому радзнижувальної терапії. Він періодично приймає алопурінол 300 мг, причому сам наголошує, що алопурінол він приймає саме тоді, коли в нього біль посилюється. Хоча це, звичайно, неправильно, коли ми говоримо про пацієнтів з підагрічним артритом. В аналізах я виписала тільки ті зміни, які були знайдені, це підвищення рівня загального холестерину, ліпопротеїдів низької щільності, високосечова кислота 560 мікромоль на літр, глікований гемоглобін 7,2, тобто, в принципі, наш пацієнт майже контрольований по цукровому діабету. Тож, основне питання, яке було в мене, чи дійсно наш пацієнт має подагричний артрит. Ми провели йому візуалізацію, він вже прийшов з рентгеном, і рентгенографія для нас такий, як золотий стандарт діагностики, який у всіх наших рекомендаціях написаний як перший метод. Ми бачимо значне звуження суглобової щілини, особливо в медіальному просторі. Ми бачимо нашого пацієнта остеофіти, ми бачимо остеосклероз, загострення надмищелкових возвишень. Але для мене, як для ревматолога, визначальним методом діагностики є, безумовно, ультразвукове дослідження. Але хочу наголосити, шановні колеги, що ультразвукове дослідження – це оператор-залежний метод, це дуже буде залежати від того, у лікаря, у якого лікаря датчик в руках, тому що це буде залежати від того, як він поставить датчик, як він інтерпретує. Відповідно, наш лікар УЗД побачив у нашого пацієнта звуження суглобової щілини, це на лівому знімочку. На правому верхньому знімочку ми з вами бачимо випід в порожненні суглоба. І крім того, ви бачите такі розростання, начебто як кольорова капуста. Це синовіт, це потовщення синовіальної оболонки. І ще на нижніх знімочках, які розташовані один за одним знизу, ви бачите такі штучки, які помічені жовтими стрілочками. Це величезні остеофіти, які є у нашого пацієнта. Остеофіти – характерна ознака остеоартроза, і остеофіти, дратуючи синовіальну оболонку, вони сприяють накопиченню синовіальної рідини, вони сприяють випіту і, безумовно, сприяють синовіту. Тож, бачучи таку картину, а це переважно картина остеоартроза, в мене виникло питання, а все ж таки, чи це подагричний артрит у мого пацієнта? Коли нема чіткої відповіді на питання, але в тебе є якісь такі непорозуміння, у нас в ревматології на кожне захворювання є свої класифікаційні критерії. Чому думаємо про подагру? Тому що насправді, якщо наш пацієнт має ожиріння, то є дуже щільний зв'язок між ожирінням і поширеності подагри у пацієнтів з цукровим діабетом. Це дослідження цього року, більше ніж 10 тисяч учасників, і ожиріння
в два рази частіше зустрічалось у пацієнтів на подагру. Причому індекс маси тіла у пацієнтів саме з подагричним артритом, він був набагато вищий. Тож показники ожиріння позитивно корелювали з поширеністю подагри, особливо абдомінальне або вісцеральне. Тож думка про подагричний артрит у такого пацієнта безумовно є ще й високі рівні сечової кислоти. Але, як я вже говорила, що у нас для кожного захворювання в ревматології є класифікаційні критерії. Хочу наголосити, що вони не діагностичні. Класифікаційні критерії, вони обов'язково для того, щоб зробити таку мономорфну популяцію пацієнтів для рандомізованих клінічних досліджень. В клінічній практиці ми їх враховуємо, але якщо лікар розуміє, що навіть якщо він набрав недостатню кількість балів, але він хоче ініціювати лікування і хоче виставляти діагноз, він може це зробити, але, звичайно, ми не зловживаємо цим. Тож, подагра. Ми можемо говорити про подагричний артрит у нашого пацієнта, якщо в нього є критерії входу, а це принаймні один епізод припуханню болю в периферичному суглобі або синовіальній сумці. Тож у нашого пацієнта був артрит лівого колінного суглоба, безумовно, про подагру ми думати повинні. І якщо ми забрали синовіальну рідину, ми її дослідили, подивилися на неї лікар-лаборант в поляризаційній мікроскопії і побачив кристали моноурата натрія, діагноз подагричного артрита достовірний. Але діагноз подагричного артрита, навіть якщо побачили кристали моноурата натрія, він не виключає наявність інфекційного артриту, псоріатичного артриту у пацієнта. Тобто, наявність кристалів моноурата натрія підтверджує діагноз подагри, але не виключає і інші супутні стани. Далі йдемо по критеріям. У нас є клінічні ознаки. В клінічних ознаках виділяється локалізація атаки. І вважається типовими це гомілково-стопний суглоб або середній відділ стопи, або перший плюсніфаланговий суглоб. У нашого пацієнта був колінний суглоб. Непритаманна ознака для подагричного артриту, тим не менш подагричний артрит може проявлятися патологією суто колінного суглобу, вкрай рідко, але таке буває. Але тут ми балів взяти не можемо. Далі у нас йде характеристика атаки. І тут, я думаю, що ви пам'ятаєте, що для подагричного артриту притаманні три специфічних ознаки. Це еритема, це дуже виражений біль, пацієнт не виносить дотику, і виражене обмеження обсягу рухів. У нашого пацієнта під час загострення була тільки одна ознака – обмеження обсягу рухів за рахунок припухлості суглобів. Не було почервоніння, не було вираженого больового синдрому, пацієнт говорив, що в нього PUFH десь 4-5. Тож ми беремо один бал. І отакі типові атаки з еритемою, не виносить дотику, обмеження рухів для пацієнтів з подагричним артритом – притаманні рецидиви. У нашого пацієнта не було типових атак. У нашого пацієнта нема тофусів, але в нього є висока сечова кислота, безумовно, 560, ви пам'ятаєте, тож ми можемо взяти звідси 3 бали. Тож ми маємо 1 бал по характеру атаки і 3 бали по рівню сечової кислоти. Далі у нас є візуалізація. Візуалізація, коли ми виявляємо подвійний контур на ультразвуковому дослідженні, це ліва картиночка, це симптом пробійника, це середня картиночка, вказана стрілочкою, і ерозію з краями, які нависають, це права картиночка. Цього у нашого пацієнта не було. Тож ми набрали всього-навсього 4 бали, а для діагностики подагричного артриту нам необхідно 8 балів. Відповідно, у такого пацієнта, незважаючи на високі рівні сечової кислоти, діагноз подагричного артрита вкрай і вкрай сумнівний. Я думаю, що ви вже зі мною зрозуміли, що ми будемо виставляти такому пацієнту діагноз остеоартрита. Але лікувати парорікемію в такому випадку. Тобто наш пацієнт має високі рівні сечової кислоти. Що з цього приводу ми з вами знаємо на сьогоднішній день? На сьогоднішній день ревматологи в своїх рекомендаціях по лікуванню подагричного артриту наголошують на тому, що безсимптомну гіперрікемію ми не лікуємо. Але кардіологи, ендокринологи, нефрологи наголошують на тому, що сечова кислота несе ризики. І, наприклад, це дослідження 20-го року, яке об'єднало
майже більше, аніж півмільйона суб'єктів, які брали участь в щорічному огляді здоров'я і спостерігалися протягом 7 років, є G-подібний зв'язок із початковим рівнем сечової кислоти і ризиком смертності від усіх причин і від серцево-судинних захворювань. І цифри, які сечової кислоти, які підвищували ризик смертності, були невеликі. Всього-навсього вище 420 мікромоль у чоловіків і всього-навсього 300 мікромоль на літр у жінок. Тобто дослідники роблять висновки, що навіть незначне підвищення рівня сироваткової сечової кислоти є незалежним фактором ризику смертності від усіх причин і серцево-судинної смертності як у чоловіків, так і у жінок. Ще у нашого пацієнта є цукровий діабет. І сечова кислота не гарний гравець, висока сечова кислота, не гарний гравець у пацієнта з цукровим діабетом. В цьому дослідженні показано, що високі рівні сироваткової сечової кислоти, особливо в 3-му і 4-му квартилі, тобто вище 360-420 мікромоль на літр, підвищують ризик тяжкості діабетичної ретинопатії у пацієнта з цукровим діабетом 2-го типу. Вважається, що осередкова продукція сечової кислоти у склоподібному тілі бере участь у патогенезі та прогресуванні діабетичної ретинопатії. Ще один орган, який уражається у пацієнтів з цукровим діабетом – це нирки. І так само є зв'язок. Є прогресування ниркової дисфункції у пацієнтів з діабетичною нефропатією, коли сечова кислота вище всього-навсього 370 мікромоль на літр. Тобто пацієнти навіть після коригування вражаючих факторів, тільки сечова кислота прискорювала підвищення її рівня, прискорювала ниркову дисфункцію у пацієнтів з цукровим діабетом. Хочу відзначити, що взагалі ми говоримо про гіперлікемію безсимптомно, якщо у пацієнта рівні сечової кислоти вище 408 мікромоль на літр. Тому, коли я говорю, що підвищено незначно, вище 370 мікромоль на літр, це високі нормальні рівні сечової кислоти. Але вони вже погані гравці, наприклад, у пацієнта з цукровим діабетом. Тому, враховуючи не тільки, напевне, там 1% всіх робот, які наголошують на поганому впливі гіперлікемії у пацієнтів з супутньою патологією. Зібрав всі ці дані, кардіологи, ревматологи, нефрологи і сімейні лікарі, вони зробили експертний консенсус, тобто вони зробили рекомендації по веденню пацієнта з асимптомною гіперлікемією і, наприклад, ці рекомендації по пацієнту з високим кардіоваскулярним ризиком. Тобто, якщо у нашого пацієнта є високий кардіоваскулярний ризик, я не буду перелічувати всі ознаки, які є справа. Ви, безумовно, з Мариною Миколаївною про це багато разів говорили. Тобто, якщо у пацієнта є високий серцево-судинний ризик, і в нього сечова кислота вище за 360 мікромоль на літр, або пацієнт має вище 300 мікромоль на літр, ми повинні розглядати її корекцію. І вони зробили чудові сходинки. Пацієнт з серцево-судинним захворюванням або з високим кардіоваскулярним ризиком, ми повинні оцінити в нього рівні сироваткової сечової кислоти. Ми розглядаємо, якщо як вони такі, як високі. Якщо вони вище за 360 мікромоль на літр або вище 300 мікромоль на літр, пацієнт має високий кардіоваскулярний ризик. Безумовно, ми не відразу пацієнтам призначаємо фармакологічне лікування. Ми повинні оцінити коморбідності, ми повинні оцінити, чи є наш пацієнт, чи має наш пацієнт абдомінальне ожиріння, намагатися йому роз'яснити по способах корекції. Ми повинні оцінити поточне лікування. І якщо пацієнт приймає низькодозові аспірини і для первинної профілактики серцево-судинних ризиків, ми повинні їх відмінити. Якщо наш пацієнт приймає діуретики, і у якості антигіпертензивного препарату, і немає ознак серцевої недостатності, то ми також можемо змінити цей препарат. Тобто ми повинні оцінити поточне лікування і знайти препарати, які підвищують рівні сечової кислоти, але не потрібні нашому пацієнту. Безумовно, якщо пацієнт використовує ацетилсаліцилову кислоту для вторинної профілактики, ми не будемо ні в якому разі її відміняти, ми будемо коригувати рівні сечової кислоти в подальшому. Ми повинні навчити пацієнта з приводу способу життя, ми повинні навчити з приводу фізичної активності, з приводу дієти, намагатися, тобто ця освіта пацієнта, вона є
На сьогоднішній день в рекомендаціях і ендокринологів, і ревматологів, і кардіологів оця освіта і навчання, вони є ядром будь-яких рекомендацій. Але я думаю, ви знаєте краще за мене, що це дуже часто у нас не виходить. І якщо пацієнт протягом 3-6 місяців він намагався дотримуватись DASH дієти або середземноморської дієти, він намагався схуднути, він був фізично активним, але ми не досягли цільових рівнів, ми відповідно нашому пацієнту будемо пропонувати фармакологічну терапію, а саме інгібітор ексантін-оксидази. Ми досягаємо цілі лікування, тобто менше 360 або менше 300 у пацієнтів з високим кардіоваскулярним ризиком. Після того ми моніторуємо сечову кислоту 2 рази на рік. І дуже хочу підкреслити, що ми не повинні переривати лікування. Тобто вже відразу на першій консультації, коли ви призначаєте інгібітор ексантін-оксидази своєму пацієнту, ви повинні наголосити, що це буде тривале лікування. Тому що пацієнти дуже часто, вони у нас проконсультувалися, потім розпочали терапію, дослідили рівні сечової кислоти, наприклад, вона 280. Супер, я вилікувався, терапію можемо припиняти. Але ми повинні роз'яснити відразу нашому пацієнтові, що, на жаль, вилікувати в даному випадку гіперлікемію ми вже не зможемо, пацієнт повинен приймати терапію тривало. Інгібітори ексантін-оксидази, вони мають велику кількість плеотропних ефектів. В цій роботі це метааналіз об'єднав 7 рандомізованих клінічних досліджень. Ці препарати знижували серцево-судинні ризики, вони зменшували ризики кардіоваскулярних подій всіх і великих серцево-судинних подій. Причому зменшували майже на 40%. Були певні роботи 4 роки тому стосовно того, що фебуксостат підвищує кардіоваскулярні ризики, але я думаю, ви вже чули багато досліджень з цього приводу, що на сьогоднішній день серцево-судинна безпека фібуксостата в порівнянні з алапуринолом майже така сама. Є деякі роботи, наприклад, ця, що фібуксостат трошки більше, аніж алапуринол, зменшував ризик термінальної реваскуляризації коронарних артерій, інсультів, зменшував частоту інсультів у літніх пацієнтів і знижував частоту інфаркту міокарда. Тобто, принаймні, ми можемо говорити, що серцево-судинна безпека фібуксостата, вона порівняна до алапуринола, а в деяких випадках навіть переважає. Небагато робот, зовсім небагато, стосовно ефективності фібуксостата в лікуванні безсимптомної гіперлікемії. Це 1000 пацієнтів, дослідження ФРІД і фібуксостату пацієнтів при досягненні рівня сечової кислоти менше, ніж 240 мікромоль на літр, зменшувала ризик первинної кінцевої події, а саме сукупної смертності від усіх причин, серцево-судинних подій. Фібуксостат, є деякі роботи, що він навіть безпечніший за алапуринол при безсимптомній гіперурікемії. Чому ми говоримо про цю безпечність? Тому що фібуксостат, ви знаєте, він має подвійний шлях виведення, тобто через нирки і через печінку. І відповідно, якщо пацієнт має погіршення функції нирок, то у групі фібуксостату в порівнянні з алапуринолом спостерігається набагато менше шкіряних реакцій. Крім того, в цій роботі було зареєстровано на тлі фібуксостати поліпшення результатів безпеки серцево-судинної смертності. Це зовсім свіжа робота, робота цьогорічна, стосовно впливу фібуксостату на нирки. Це були пацієнти з безсимптомною гіперлікемією та подагрою. Це був метааналіз. Оцінювали 226 досліджень і оцінювали ниркові події. І події з боку нирок, відношення ризиків для них на тлі лікування фібуксостату було зменшено на 44%. Тобто фібуксостат мав нефропротективну дію для наших пацієнтів. Моя доповідь заангажована, я думаю, ви бачите, Київський вітамінний завод зверху і чудовий препарат – це препарат фібуксостат Подафеб. Подафеб, безумовно, має біоеквівалентність з оригінальним препаратом. Це єдиний фібуксостат на ринку, для кого і виробник, і заявник є українською компанією. Він має європейську якість, і на сьогоднішній день це найдешевший фібуксостат, який ми маємо на ринку. Тобто він має оптимальне співвідношення ціна і якість. Крім того, Київський вітамінний завод має і препарат алапуринол.
Безумовно, фібоксистат, ПДФЕБ, він легший в титрації, тобто він сильніший. Тобто, якщо провести такі кореляції, то 40 мг ПДФЕБу буде дорівнювати 300 мг алопурінолу, 80 мг ПДФЕБу, 600 мг алопурінолу, я говорю по ефективності, і 120 ПДФЕБу. 900, 800, 900 міліграмів алапурінолу. Тобто на ПДФЕБі ми зможемо набагато швидше досягти цільових рівнів, тому що ми титруємо 40, 80, 120. А на алапурінолі у нас з вами титрація відбувається 100, 200, 300, кожні 3-4 тижні. Відповідно, нам треба довший час до досягнення цільових рівнів сечової кислоти. Тож, який діагноз виставляти нашому пацієнту? Ми домовилися, що все ж таки на подагричний артрит нам не вистачає достатньо критеріїв для діагнозу, але наш пацієнт має важкий остеоартроз, порентгенографію, ПОЗД, але я думаю, що у вас трошки так зводить з пантелику, а пацієнт має випід, пацієнт має синовіїт, пацієнт мав загострення, пацієнту евакуювали рідину з порожнини суглоба. Але я хочу вам нагадати, шановні колеги, що остеоартрит – це хвороба всього суглобу. В журналі JAMA публікуються роботи з чудовою візуалізацією, я думаю, що ви бачили це, звертали на це увагу. І з лівого боку здоровий суглоб, з правого боку суглоб з остеоартритом. І ви бачите, що у такого пацієнта безумовно відбувається зменшення суглобового хрещу, безумовно відбувається остеосклероз, остеофіти, тобто ремоделювання кісткової тканини, але крім того, у пацієнта відбувається і зменшення об'єму м'язів, і погіршення роботи сухожильно-зв'язочного апарату. Але ще у такого пацієнта відбувається запалення синовіальної мембрани. Тобто у такого пацієнта ми можемо очікувати розвиток синовіїту. На сьогоднішній день, я думаю, ви почули багато разів, що я говорила не остеоартроз, я говорила остеоартрит. Тобто наголошується на запальної теорії розвитку цього захворювання. І підвищені фактори ризику розвитку остеоартриту та синовіїту, те, що є у нашого пацієнта, це ожиріння і це цукровий діабет другого типу. Тож, синовіальне запалення для остеоартрита – це притаманна ознака. І якщо у нашого пацієнта вже пізня стадія, то насправді і на ранній стадії синовіальне запалення грає участь у розвитку та прогресуванні остеоартрита. Синовіальні клітини координують виробництво молекул, які ініціюють і підтримують синовіальне запалення та сприяють пошкодженню хряща під час прогресування остеоартрита. Як виставляти діагноз? Насправді, якщо ми візьмемо критерії діагностики NICE, це останній стовпчик, ви бачите три зелених кружочки. Напроти, якщо наш пацієнт старший 45 років, це наш пацієнт, якщо він має механічний біль в коліні, біль, який посилюється при фізичному навантаженні, він це має. Якщо він не має ранкової скутості менше 30 хвилин, цього нема у нашого пацієнта, то ми вже можемо виставити діагноз. Тобто, для того, щоб виставити діагноз, згідно до критеріїв NICE, нам не потрібна візуалізація. Чому ми робили візуалізацію нашому пацієнту? Тому що він мав червоний прапорець, а саме запалення суглоба, саме збільшення його в розмірі, накопичення синовіальної рідини надмірно і погіршення руху. Лікування. У нас є по лікуванню американські, європейські рекомендації. Це ICR і EULAR. Є рекомендації, які співтовариства, які займаються суто проблематикою остеоартрита, американські ORC, європейські ESCEO. Хочу сказати, що вони абсолютно між собою схожі по сильній рекомендації по використанню оральних нестероїдних протизапальних препаратів і топічних нестероїдних протизапальних препаратів, але вони різняться по і ще сильна рекомендація внутрішньосуглобового глюкортикоїди. Але вони дещо різняться по використанню хондропротекторів. Я сьогодні хочу ще поговорити з приводу препарату діацерін, флікцерін,
Київського вітамінного заводу. І тут ви бачите, що американські рекомендації ICR не рекомендують жодні хондропротектори для колінного і кульшового суглоба. Європейські рекомендації, рекомендації EULAR дають для діацеріну рекомендацію за, SKL коліно дає рекомендації за, і рекомендації ORC для коліна і стегна також дають рекомендацію за для діацеріну. І ми сьогодні говорили з приводу запальної етіології, запальної причини розвитку остеоартрита. Так ось, діацерін, його основний ефект за рахунок пригничення вироблення інтерлейкіна першого. Вважається, що основним патогенетичним компонентом розвитку остеоартрита є гіперактивація інтерлейкіна першого, що впливає і на хрящ, на хондроцити, і на субхондральну кістку остеобласти, і на остеокласти. Відповідно, діацерін пригнічує вироблення інтерлейкіна першого, пригнічує вироблення матриксних металопротеїназ, остеокальцину, і пригнічує вироблення простагландіну І2. Тож, діацерін, діюча речовина, флікцерін, торгівельна назва, це препарат симптоматичною дії, але повільною. Активним метаболітом є реїн, і він має унікальні фармакологічні властивості, антиоксиданти та антиапоптотичні. І якщо подивитися на шляхи запалення, на які впливають препарати, які ми знаємо, нестероїдні протизапальні, вони впливають на ЦОХ, глюкокортикоїди, більшим чином на мембранні фосфоліпіди. Діацерін впливає саме на перші ланки. Він впливає на оцей цитокін, інтерлейкін перший, інгібуючи її, і відповідно на цьому шляху він дає стоп до подальшого розвитку остеоартрита. Для того, щоб препарат попав в рекомендації, необхідні метааналізи, необхідні дослідження, які б говорили про те, що препарат працює. Це метааналіз опублікований в JAMA Internal Medicine, який об'єднав 23 дослідження, з них обрали 19, і діацерін значно перевершував плацебо під час активної фази лікування по впливу на функцію і по впливу на біль. Причому в порівнянні з нестероїдними протизапальними препаратами він працював так само добре, але що цікаво, що це препарат повільної дії. І коли відмінялися і НПЗП, і діацерін, в групі діацеріну ефект зберігався протягом ще трьох місяців після лікування. Оцінка переносимості не виявила відмінності по лікуванню діацеріну. Тобто ще одне дослідження, яке наголошує на тому, що у діацеріну є ефект після дії. Тут знову ж таки його порівнювали з НПЗП, коли пацієнти приймали, ну, в порівнянні плацебо, безумовно, працював діацерін краще. Якщо ми говоримо в порівнянні з НПЗП, то діацерін працював так само і на білі, на функцію, але після відміни діацерін має ефект після дії. Тобто, ще раз підкреслюючи, цей препарат повільної дії. Структурно-модифікуючий ефект. Тобто, крім того, що діацерін впливає на біль, впливає на запалення, для нас дуже важливо, щоб у нашого пацієнта зберігався хрящ. Але остеоартрит, на жаль, це захворювання, яке невпинно прогресує. На сьогоднішній день у нас нема жодного препарату, який би поновив хрящ, який би остаточно зупинив прогресування остеоартриту, і ви повинні бути чесними з вашим пацієнтом, коли призначаєте лікування. Але основна ціль – це сповільнити прогресування. І в цій роботі, по оцінці структурно-модифікуючих ефектів діацеріну, робота ХДІАХ, це пацієнт з остеоартритом кульшового суглоба, на тлі діацеріну, ви бачите, і на тлі діацеріну, і на тлі плацебо, звуження суглобової щілини, тобто прогресування, воно відбувалося. Але на тлі лікування діацеріну це звуження і прогресування було значно нижчим. Тобто пацієнти втрачали протягом трьохрічного дослідження, пацієнти 3 роки приймали діацерін або плацебо. В них оце прогресування, воно було більш сповільнено. В рекомендаціях ОРСІ флікцерін має своє місце через те, що він краще працює, ніж парацетамол по зменшенню болю, але він має порівняну ефективність з нестероїдними протизапальними препаратами. В Кохранівській бібліотеці також діацерін є препаратом, який відзначений, який має свою доказову базу по впливу на біль, по сповільненню рентгенографічного прогресування. І я думаю, що ви знаєте,
Частий ефект від прийому флексеріну – це проноси. Але це абсолютно зворотний побічний ефект, який виникає у 10%, ну, по різним дослідженням, 10-30% пацієнтів, який, ще раз, абсолютно зворотний і який проходить протягом 7-10 днів лікування. І згідно до досліджень, які представлені в Кохранівській лабораторії, відмова через шлунково-кишкові побічні ефекти була незначна. Тож, цей препарат він має переваги, він добре переноситься, він має ризики, в нього є цей побічний ефект, це короткочасний проносний ефект, але цей препарат не пригнічує синтез простагландінів, тобто він не викликає подразнення шлунку, і тривалий прийом цього препарату не підвищує гастроінтестинальні ризики. Корекція дози не потрібна для пацієнтів із порушенням функції печінки, але якщо пацієнт має ХХН 4-5 ступеню, ми зменшуємо дозування на 50%. Відповідно, діацерін має прийнятний профіль безпеки, особливо в порівнянні з НПЗП і парацетамолом. І ще одна настанова ескел також рекомендує діацерін як препарат першої лінії для лікування остеоартрита. Тут я намагалася вам навести наші гайдлайни, яких діацерін відзначений як такий препарат для лікування остеоартрита. Хочу вам нагадати, шановні колеги, стосовно нестероїдних протизапальних. Безумовно, без них для лікування пацієнтів з остеоартритом у нас мало що получиться, але ми повинні призначати їх якомога коротким часом, в якомога найнижчому дозуванні. Але це повинно бути щонайменше 10 днів для досягнення знеболення, можливо, до 3 тижнів для досягнення повного протизапального ефекту. Ми повинні уникати призначення НПЗП і глюкокортикоїдів. Ми можемо НПЗП комбінувати з центральними анальгетиками, і ми не повинні призначати два нестероїдних протизапальних препарати одночасно. Це значно збільшує ризики побічних ефектів, наголошувати це пацієнтам і ніколи не робити це самостійно. Також хотіла вам нагадати, що НПЗП підвищують кардіоваскулярні ризики, і якщо пацієнти всі при чому, немає небезпечного нестероїдного протизапального препарату, якщо пацієнти мають дуже високі кардіоваскулярні ризики, безумовно, НПЗП їм не бажані, але можуть призначатися якомога коротким курсом і якомога меншому дозуванні. Тож, без НПЗП, ну, вкрай маловирогідно, що якщо пацієнт має загострення з остеоартритом, має виражений біль, має запалення, ми ці препарати не значаємо. Але, крім того, одночасне призначення, наприклад, флексеріну допоможе уникнути загострення в майбутньому. Тож, підсумуючи, нашого пацієнта ми виставляємо діагноз остеоартрит, двобічний гонартроз, синовіт лівого колінного суглоба, він має безсимптомну гіперурікемію, ми призначимо йому безумовно фібоксостат, це може бути препарат Падафеб, ми розпочинаємо з 40 мг і титруємо його, цільові рівні сечової кислоти для нашого пацієнта менше 300 мікромоль на літр, це буде тривала терапія. Ми призначимо йому флексерін 50 мг, одна таблеточка один раз на добу з поступовим збільшенням до 100 мг через 10-14 днів. І це також буде тривала терапія. Хочу нагадати вам, шановні колеги, дослідження ХДІАГ, коли у пацієнтів оцінювали структурно-модифікуючу дію флексеріну, пацієнти приймали цей препарат протягом 3 років. І нестероїдні протизапальні, без них нікуди. При вираженому больовому синдрому, при загостренні, ми будемо їх призначати якомога коротким курсом і в якомога меншому дозуванні. Щиро дякую вам, шановні колеги. Спасибо огромное. Очень интересно. Но у нас есть вопросы. Да? Можно? Конечно. Итак, Лариса Бочарова, дякую.
І питання: які показання для хірургічного лікування тофусної подагри? Дякую, шановні колеги. Безумовно, наша така основна ціль – це того, щоб у нашого пацієнта не було тофусів. Але якщо у пацієнта, ну, є такі пацієнти, дуже великі тофуси, і ми розуміємо, що ми резорбцію нічого не допоможемо, тоді ми тофуси видаляємо, або якщо у пацієнта дуже високі рівні сечової кислоти, і ми не можемо їх знизити за допомогою радзнижувальної терапії, у пацієнта є великі тофуси, або якщо вони нагноють, або якщо вони здавлюють нервові корінці, або здавлюють сухожилки, пацієнта значно обмеження функцій. Тобто це не бажаний, безумовно, метод лікування, але він має місце. Добре, дякую. Тетяна Зодова, чи доцільне застосування Меркані Ектів, наприклад, при остеоартриті? Ваше відношення до цього препарату. На вашу думку, чи не може цей засіб стимулювати ріст остеохондроми, яку виявили у віці 58 років випадково на МРТ? Шановні колеги, ну, стосовно впливу колагену на остеохондрому, вкрай маловирогідно. Ну, насправді, на сьогоднішній день у нас з вами така, ну, як ми керуємося з вами, в основному це наші гайдлайни, наші рекомендації. Якщо ви відкрите, і ви там бачили мою табличку, наші всі настанови по лікуванню остеоартриту, там колагена на сьогоднішній день немає. Тобто вважається, що дійсно для того, щоб хрящ з'явився, у нашого пацієнта покращився, йому необхідний колаген. Але колаген, він утворюється з білків, відповідно, коли наш пацієнт його приймає, він повністю розщеплюється в шлунково-кишковому тракті, і потім організм сам його будує. Тому краще, можливо, пацієнту витратити ці гроші на якийсь там якісний білок у вигляді продуктів. У нас нема колагену, шановні колеги, ні в яких наших рекомендаціях по лікуванню остеоартриту. Але, ну, я бачу, його широко призначають. Ну, я не призначаю. Це, ну, так. Дякую. А ваше відношення до препарату Меркана при лікуванні остеоартрита? Ви знаєте, я чесно кажу, я сама приймаю. Меркана Ектів я приймаю. Його вже, боже, раз, два, три, чотири місяці. Ну, я не можу сказати, ну... Ну, тобто, зазвичай, якщо пацієнт, тобто, ну, як ми керуємося, якщо пацієнт, він почав приймати якийсь препарат, йому не стало краще, наприклад, а йому стало гірше. І ми можемо захистити себе, ми можемо показати, ось дивіться рекомендації, ось тут написано, ми з вами все робимо правильно. Ні в яких рекомендаціях ми колагену з вами не знаємо. Там не тільки ж колаген, там же ще Босфелія і Д3. Ну, Д3, безумовно, Д3 він окремо, ми можемо його приймати, але, ну, ні Босфелії. Куркумін, ну, тобто, якщо говорити там про куркумін, є також роботи, але наголошують на тому, що це повинен бути куркумін, піти на ринок, купити куркумін і собі посипати в салатик. Ну, тобто, стосовно біодобавок в сучасній медицині, ну, доки що їм місця нема. А можете запитати, от моє питання, діацереїн, це лікарський препарат. А все ж таки там є хондропротективний ефект? Безумовно, за рахунок того, що він пригнічує запалення, інтерлейкіна-6, да? Інтерлейкіна-1, він має хондропротективний ефект. Тому в дослідженнях показано, що у пацієнтів не так швидко звужується хлящ. Тобто ми зараз говоримо не остеоартроз, а ми вже років 12, ну, 10 говоримо остеоартрит. Тобто наголошується на оцій запальній теорії розвитку. Да, запалення. І тому він, пригнічуючи запалення, має оцей хондропротективний ефект. А скажіть, будь ласка, наскільки впливає все ж таки остеопороз або остеопенія на розвиток все ж таки остеоартриту? Є декілька фенотипів остеоартриту, і один з фенотипів, він пов'язаний з підвищеною кістковою резорбцією. Безумовно, це все і остеопороз, і остеопенія, і остеоартроз – це найчастіше наші жінки менопаузального віку. Це найчастіше наші жінки 55+. Безумовно, якщо подивитися по дослідженням, якщо жінка має остеоартроз, більшою вирогідністю вона буде мати остеопороз і остеопенію. Тому такий зв'язок можна знайти, але сказати, що ці два захворювання, вони якось впливають один на одне, ну, прям чітко, такого нема. Але кореляція, звісно, буде. Тому що це жінка в менопаузі, хоча, знову ж таки, остеопороз, він асоціюється більшим чином з низького індексом маси тіла, а остеоартроз з високого індексом маси тіла. Тому, ну, спочатку має пройти
артрит, а потім вже розвивається... Це зазвичай два захворювання, які йдуть окремо. Вони лікуються по-різному, діагностика в них різна. Тоді ще одне можна питання? Да. А яким чином, на вашу думку, COVID-19 впливав все ж таки на розвиток остеоартриту і остеоартрозу? Пацієнти були менш рухливими. По-перше, в них було запалення. По-друге, вони були менш рухливими. Тобто, безумовно, мені здається, в ревматології ковід негативно вплинув на все. Тобто, у нас підвищилась частота і васкулітів, і аутоімунних запальних артритів. І, безумовно, остеоартрит також, кількість його збільшилась таких пацієнтів. Дякую, я вам дуже-дуже вдячна. Питань у наших немає. Бачите, я навіть... задала питання. Наталя Пушка, дякую. Лідія Ізмайлова, сердечки шлі. Єлена Колодяжна, дякую. Як завжди цікаво, інформативно, практично. Марія Бабиля, дякуємо за інформацію практичну. Єлена Анохіна, Валентина Анохіна, дякую. Ірина Малова, дякую. Василь Зайчук, дякую. Мілі Валікоцька, дякую за лекцію. І Світлана Мінка. Остеоартроз і остеопороз. Ваше відношення до золіум при остеопорозі. Безумовно, зеалуронова кислота має своє місце. Це препарат парентеральний. Він завжди препарат першого ряду у пацієнтів з дуже високим ризиком. Те критерій менше за мінус 3,5, або пацієнт те критерій більше, ніж мінус 3,5, але має низькоенергетичні переломи. Чудовий препарат, дуже зручний, один раз на рік, внутрішньовенне введення. А побічні дії? Шановні колеги, ми завжди з вами зважуємо переваги і ризики. Безумовно, побічні дії є у всіх препаратах. Клінічна фармакологія, тому вони діють, коли ми бачимо. В цьому році вийшло дослідження, що так, атипові переломи стегна вони є. Але якщо ми пролікуємо там певну кількість пацієнтів, то ми спровокуємо, наприклад, 25 атипових переломів стегна і профілактуємо 5 тисяч низькоенергетичних переломів. Тому переваги набагато більше. І в цьому році ще одне дослідження вийшло, що зеалуронова кислота зменшує смертність у пацієнтів старше 80 років на, мені здається, 40 або 50%. Тобто, препарат чудовий. Це зеалуронова? Зеалуронова, вона капається раз на рік. Тобто, це препарат для пацієнтів з дуже високим ризиком. Тобто він не перший препарат. Або пацієнт не може ковтати таблетки алідронову і бодронову, тоді парентеральна. Вона впливає і на шийку бедра, і можемо остеопороз, чесно кажучи, на БПР почитати. Дякую. Я вам дуже вдячна. Питань поки що більше немає. Шановні колеги, дуже вдячні за ваші питання. І я вам дуже вдячна, Єлизавета Давидівна, за те, що ви прийшли до нас. І будемо обмінюватися. Добре. До зустрічі.